Добрий вечір. І знову у нас в гостях Юрій Кирилович Фомічев. Людина, яка знає всі відповіді на ваше запитання. Так чи ні? Сподіваюсь. На більшість точно дамо відповідь. Я думаю, що не на всі. Тут є такі собі питання. Запитання, яке хвилює дачників. Коли нарешті почнуть ремонтувати дорогу на Мікшуновку? Чи для того, щоб це почалось, треба, щоб там з'явилась дача високопосадовця? У вас де дача? Це було б непогано, якщо б високопосадовця. Я себе не відношу, до речі, до високопосадовця. Я все-таки місцевий очільник, а тоді треба, щоб там народний депутат, наприклад, або міністр якийсь. І тоді я сподіваюся, що багато транспортних проблем в Слободичі вирішиться. Це жарт, звичайно. Доброго вечора, шановні слободичани. За дорогу на Мікшуновку окрема подяка за питання, тому що воно активно обговорювалось на останній сесії, яка, до речі, ще не завершилась, міської ради. Ми проїхали з Сергієм Леонідовичем Шершнем, директором ДЕУ, які займаються ремонтом доріг, по цій дорозі. Визначили ті ділянки, які треба зробити більш капітально, ніж просто залатати дирки. І визначились вже з їх розрахунками, що для цього треба хоча б 500 тисяч гривень виділити і запропонували депутатам це проголосувати. І на диво депутати не проголосували. Я рідко коментую сесії міської ради, але мені здається, таке відчуття є, що ми в якійсь активній фазі виборів. Тому що стільки піару, стільки зловживань проблемами людей, мені здається, це навіть трошки соромно має бути в цей період, коли справді важко, коли в державі не вистачає ресурсів, не вистачає коштів. Ми все намагаємося віддавати на державу. Як простіший приклад, останній фонд регіонального розвитку, за який зазвичай громади могли щось створювати, 2,5 мільярди гривень, тиждень назад Верховна Рада перерозподілила на Збройні Сили України. Чи справедливо це? Вважаю, абсолютно справедливо. Нам хочеться, щоб ми щось зробили, але ж війна в країні. Так само ми отримали ситуацію непросту з медичною сферою. 13,5 тисяч середньому персоналу і 20 лікарям, які були в минулому році. Люди відчули, ні, вони були. Відчули ці суми в руках, вони їх тримали, вони за них жили. А цей рік нема грошей в державі. НСЗУ знизило розцінки, прибрали обов'язковість цих сум. І сьогодні ми лікарні доплачуємо для того, щоб вони мінімалку платили, бо в них нема грошей. А хтось спекулює на цьому, бо людям стало важче, підбурює їх і влаштовує шоу на сесії. Тому, ще раз повторююсь, рідко коментую сесії, але вже третій день ми будемо проводити сесію, і такого давно не було. Зупиніться, будь ласка, не спекулюйте людьми. Я впевнений, що люди зорієнтуються, розберуться, хто справді про них піклується, хто просто використовує це все. Вибачте за цей спіч політики в вашому ефірі. Тому, повертаючись до дороги на Мікшунівку. Так, ми її зробимо обов'язково. І посилатись на те, що давайте приберемо перевізників піску, так, задоволенням прибрав. Але я думаю, що проблема ще глибше. Ми маємо розуміти, що сучасна економіка, вона буде спонукати створення таких механізмів, як великогабаритні перевізники, ті засоби, якими можна перевозити великі вантажі. І ми згодом маємо перебудовувати наші дороги. Ну, інакше не буде. Тому що зупинити просто економічний процес – це таке тимчасове вирішення проблеми. Але ми навіть це не змогли зробити в законному полі. Ну, не змогли. Залучали і обласну поліцію, і Чернігівської області, і Київської області. Але, на жаль, нам чітко сказали, що ми можемо робити, що не можемо робити. Ті знаки, які ми вішаємо, вони висять не більше, ніж півгодини. А поставити охоронці біля кожного знаку теж не зрозуміло. Да. Тому, повертаючись до дороги, сподіваюся, що до наступної сесії ми знайдемо згоду серед депутатів і все-таки профінансуємо цей ремонт. І вже почнеться безпосереднє виконання робіт, і ця дорога стане більш комфортною і більш безпечною. Тим більше, що проінспектувавши ту ділянку, яку ми робили років 5, мабуть, назад, капітально, повністю замінили покриття, вона стоїть нормально, вона не порушена, незважаючи на перевезення. Тобто це означає, що сама дорога не витримує, вона застаріла, її треба замінювати. Всю замінити не зможемо, але великі ділянки намагаємось зробити. Чи буде відновлюватися програма «Ліки для чорнобильців»? У міністерстві сказали, що не було запитів від міста на необхідність допомоги в цій програмі. Якщо так сказали в міністерстві, я беру на себе зобов'язання протягом найближчих 3 днів направити і публікувати свій запит до них щодо відновлення програми чорнобильських ліків, якщо тільки цього не вистачало міністерству, щоб вони відновили. Насправді, мова йде про те, що є програма «Доступні ліки» і користуйтесь, будь ласка, нею. Але вона не охоплює весь спектр
медикаментів, які нам давала програма чорнобильських ліків. Не бачу я можливості повернення до програми чорнобильських ліків в цей період. На жаль, це факт. На жаль, це факт. Але ще раз повторюю, зобов'язання себе не знімаю. За три дні побачите відкритий лист на Міністерство, ну, мабуть, соціальної політики щодо відновлення програми чорнобильських ліків. Дніпровський квартал, будинок 9-10, повалені ліхтарі лежать по півроку на землі. На весь двір лише один живий ліхтар. А із землі торчить проводка, ізоляція є, ну, 30 сантиметрів, але навколо діти. Коли буде ремонт? На жаль, тут порадувати нема чим. В цьому році ми цей ремонт не проведемо. Те, що лежать ліхтарі, беру в роботу, перевірять служби, приберуть їх, щоб безпеку зробити нормальну. Щодо освітлення, треба капітально ремонтувати все. Дуже багато таких на світлоточок, які просто знищені, їх треба поновлювати. Ми не маємо можливості фінансувати через обмеження військового стану капітальні видатки. Окрім міжнародних проєктів сьогодні не пропонується в системі освітлення. Зрозуміло, що пріоритети інші – сховища, житло для переселенців, соціальна сфера, але не зовнішнє освітлення. Коли все ж нарешті збудують нові мости дорогою Славути-Чернігів, які були розібрані дуже давно, ще перед війною. Так, блоки, по яким переміщується транспорт, вже тимчасово починають руйнуватись. Маю безпосередню комунікацію по цьому питанню з головою Держагентства відновлення Мустафою Наємом. Він очолює. Ми з ним в переписці. В них існувала певна заборона на фінансування в прикордонних територіях таких капітальних видатків. Зараз ця заборона знята. Ми чекаємо внесення змін в відповідну постанову Кабінету міністрів щодо використання коштів і фінансування таких заходів. І сподіваюся, що ці три мости з'являться в переліку. Відповідні листи всі написані на Міністерство відновлення, на Держагентство відновлення, тому вони про них знають. Нам підтверджує Чернігівська служба автомобільних доріг України, що вони в них переліку, залишились дочекатись постанови Кабміну, фінансування і відновлення цих робіт. Сподіваюся, що в цьому році ми хоча б повернемось до початку робіт. Навряд чи до сезону ми закінчимо все це відновлення. Ми бачимо, як не швидко відбувається відновлення мостів по об'єктивним причинам, технологічним причинам. Але дуже сподіваюся, що в цьому році воно розпочнеться. І коли буде, ілі буде лі, буде зустріч з новим ВО керівництва ЧАЕС? Ну, тут є запитання вже до них, так? Ми отримали і на сесії міської ради палку дискусію, і багато питань щодо діяльності Чорнобильської станції, багато пліток ходить, багато розмов про умови праці, про те, як буде функціонувати Чорнобильська АЕС. Мали зустріч? Вчора я мав зустріч з керівником Держагентства зони відчуження Євгенієм Крамаренко. Домовились, що ми через тиждень, не наступному, а через тиждень в Славутичі проведемо цю зустріч в рамках, можливо, позачергової сесії, але широкого обговорення. І там зможемо обговорити всі ці питання. Тому запрошую телебачення. Можливо, нам вдасться прямий ефір з цього зробити. Обговоримо все, що стосується Чорнобильської АЕС. Це дуже важливе для нас питання. Мабуть, питання сьогодні номер один. Подальша діяльність ЧАЕС, містоутворюючого підприємства, умови роботи персоналу, які плануються зміни, скорочення чи не скорочення, штатний розклад, структура, умови транспортування, логістика. Все це в наших питаннях є. Славутич – безбар'єрне місто, робить зниження бордюрів, пандусів і так далі. Але ходити по пішохідним доріжкам заважають гілки дерев. Дерева розрослися, і гілля з листями заважають людині ростом 1 метр 80 сантиметрів і вище проходити повний ріст. Треба пригинатися або обходити. Ну, на це приклад по дорожці вздовж проспекту Незалежності, екс-дружби народів. Беру в роботу, справді дерева ростуть. В них така функція, і добре, що вони ростуть. З озелененням і підстриганням в цьому сезоні непогано працюють, але візьмемо в роботу, я думаю, що за тиждень, максимум два, мають підстригти всі дерева, де вони заважають ходити, чи, можливо, велодоріжкам заважають проїжджати, щоб це було більш комфортно. Ну і тож до цього ж питання, при виїзді в двори багатоповерхових домів на дорогу проросло багато листяних деревів і є труднощі з оглядом дороги. Неможливо побачити, чи є машина на дорозі, чи ні. Ну, друзі, є в мене велике прохання, такі питання, коли звучать, краще давати чітку адресу. Тому що промоніторити, пройти, ну, особисто точно я не можу, да, але і тут може бути людський фактор. Десь не помітили, десь не звернули увагу.
В когось машина іншого розміру, на іншій висоті, пішохід взагалі по-іншому бачить все, на відміну від водія. Тому давайте чіткі адреси, виїзд з такого-то двору, в такому-то напрямку, ми обов'язково прийдемо, подивимося, підріжемо і все буде добре. Ну, і дивіться, питання НКРЕ, ПУ, НКРЕ відмінило нові тарифи для великих водоканалів і питають, чи відмінять і у нас тариф на воду. Тим паче, що ми його, ну, саме перше, ще на початку року зробили. Чи буде компенсація, чи ми повернемося до старих тарифів? Я не бачу перспективи повернутися до старих тарифів. Для цього немає жодних підстав, крім політичних. Крім політичних. Так само, як відміна рішення НКРЕКП, воно політичне. На жаль. Чому кажу «на жаль»? Тому що, на жаль, політичне рішення не має під собою економічного рішення. Сподіваюся, що воно буде і для тих водоканалів, де НКРЕКП є структурою, що затверджує тарифи, буде передбачена хоч різниця в тарифах. Бо її сьогодні немає. Не для нашого водоканалу, не для тих, для кого відмінили ці тарифи. А як працює система? Орган, який затверджує тарифи, має його перевірити. Економічне обґрунтування, якщо все вірно, а в нас система працює так, що крім виконкому перевіряюча громадська комісія, а після цього в нас були ще додаткові перепровірки, після цього тариф затверджується. Якщо орган, який має його затвердити, відмовляється його затвердити, економічно обґрунтований, то він має запропонувати компенсацію різниці в тарифі. Ну, це об'єктивно. Це об'єктивно. Ми ж не можемо загнати всі водоканали в борги по податкам, в борги за електроенергію, бо їх рано чи пізно відключать все-таки. Сьогодні можна користуватись воєнним станом і забороняти відключення, але це може трапитись. І врешті-решт вони не зможуть виплачувати навіть заробітну плату працівникам. Тому такий шлях, він дуже хибний. Якщо немає компенсаторів, шлях дуже хибний. У нас компенсаторів, по суті, немає. Ні, вони є. Ми можемо профінансувати з бюджету різницю в тарифах на певний період, але треба розуміти, що це така бочка без дна. Ми туди кинули грошей, погасили, да? Пройшли якийсь період. Приходить водоканал, каже, все, гроші закінчились. Мені піднімати тарифи, а вони будуть ще вищі, бо, от, приклад, електроенергії. Ми почули на сесії від директора водоканала, що вже з наступного місяця на 20%. На 20% збільшується вартість електроенергії для водоканалу. Підняли знову, знову піднімаємо. Піднімаємо чи знову кидаємо? Кидаємо, але ж не змінюємо умови виробництва цієї води. Тобто ми складові витрат не зменшуємо. Ми лише компенсуємо різницю в собівартості. Тому ми пішли іншим шляхом. Ми виділили кошти на певну модернізацію водоканалу, встановлення сонячної електростанції. Чому так? Тому що в структурі тарифу близько 20% – це електроенергія. І вона дорожча. І ми справді можемо її замінити умовно безкоштовною електроенергією, ну, назавжди. Там, термін експлуатації панелей від 20 років і більше. Тобто ми вкладаємо кошти не просто в погашення ситуації з підвищенням тарифів. Ми вкладаємо кошти в непідвищення їх в майбутньому назавжди, оцієї складової. Так, вони будуть змінюватись, тому що інші складові є. Не можемо все зафіксувати, починаючи з заробітної плати або зовнішніх якихось чинників. Хоча оцей зовнішній чинник електроенергії, ми знайшли механізм, як його замінити. І інша складова – це справедливий розподіл витрат всіх нас, споживачів, за електроенергію, за воду. Да? Коли ми маємо тариф, і хтось сплачує по лічильнику, а хтось має без лічильника безлімітне споживання, а є приклади, і такі розмови ходять, не ловив за руку, не можу сказати, що особисто знаю чи бачив, але кажу, що зареєстрована одна людина, сплачують за одну людину за воду, фактично живе 3, 5, 7, а інколи ще й друзі приходять помитись, бо в тебе ж лічильників немає. Ну так не може бути, так не може. Тому інша складова – це облік. Облік – справедливість, електроенергія – це компенсатор на майбутнє для того, щоб не підвищувався тариф. Буде в державі механізм компенсації різниці в тарифах і буде політична воля, давайте все скасуємо, а ми різницю в тарифах вам компенсуємо. Ми, звичайно, до цього прийдемо. Ну, я тільки за. Я тільки за, так як це відбувається по тепловій енергії. Все, там є різниця в тарифах. Да, ми її вже 2 роки не отримуємо. Але так само не сплачуємо за газ за ці 2 роки, цю суму. Газовики чекають, хоча вони теж там тупотять ногами і кажуть, ми вже подаємо до суду. Ми кажемо, стоп, різниця ж в тарифах. Все розуміємо, але це ж ваша проблема. Але є тут порозуміння, є діалог. Тому механізми з'являться, ми обов'язково цей тариф готові будемо переглянути. Не з'являться, маємо розуміти,
що тариф дуже проста економічна категорія, він має складові, які перевіряються. Все. І про електричку. Ви казали, будете працювати над цим питанням. Електричка Славути-Чернігів, щоб вона вийшла о 5 часов вечора. Але зараз вона залишилась на 15.40. Вона залишилась на 15.40 по одній простій причині, бо електричка потім на Київ іде о 17, якщо не помиляюсь, 20, чи 17.30. Да, тобто вона встигає до тієї. Якщо ми її зміщуємо далі, то люди, які планують ввечері доїхати до Києва, а таких чимало з Славутича, вони не встигають на електричку на Київ і не встигають далі на свій потяг. Тому що ця, яка о 17.20 з Чернігова, вона 19.49, якщо я не помиляюсь, в Києві. І переважна більшість нічних або вечірніх потягів, вони якраз пізніше відправляються, можна поїхати далі там, на захід, на південь, в різних напрямках. Тому ну, є дилема. Пізніше виїхати з Славутича, але не встигнути на Київську. Виїхати в Славутича, як зараз, отримати можливість доїхати до Києва, але це трошки рано. Да. Зрозумів. Жара ушла, затихли газонокосілки, почому-то. Видите, раніше требували не косити, а зараз вже почему вони затихли. І, як примір, посмотрите нескошена трава між Полеським і Тбілісським 3. Мені дуже просто відповісти на це питання, не коментую. Стільки було претензій до того, що дуже багато косите, нарешті ми дочекались, не косите. Але адресу зафіксував, відповідні служби отримують задачу перевірити, подивитися, якщо не скошено, скосять. Але розбіля пам'ятника строїтелям міста, метрів 5 пустое місце. Скоріше всього, хтось викопав, але время уйде, і можна було б і розсадити 3 розочки на це місце. Ну, зоркового часу. В нас є плани по цій зоні. Взагалі в нас є плани на більш масштабний проєкт соціальний, такий загальноміський. Я думаю, що долучаться організації. Трошки зараз заспойлюю або заанонсую, як ми звикли це казати. Ми спробуємо на рівні організації, почнемо з комунальних підприємств, провести акцію «Посади своє дерево» або «Свою квітку» або «Свій кущ». Але щоб це було саме від колективів. Саме колективи підприємств знайшли можливість свого ресурсу висадити дерева, і вже на цю ділянку вже є бажаючі, які готові відпрацювати. Чому це важливо? Дуже сонячна ділянка, дуже сонячна, дуже спекотно, і троянди не завжди витримують. Ми намагались підібрати той сорт, який витримає це все. Там є полив, там є крапельний полив, він підключений, він працює, але ми бачимо, що все-таки спека своє бере. Тому є бажання зробити там алею з дерев, які б захищали трошки троянди, от як троянди біля нашого меморіалу чорнобильців. Ми бачимо, вони там найкраще, бо є тінь. І тут ми хочемо створити тінь, щоб вона захищала в майбутньому ці троянди. Тому відновимо цю алею обов'язково, її висаджували жителі міста Прип'ять, так, до 50-річчя Прип'яті. Я сам особисто в цьому проєкті приймав участь. Тому прикро, що ці троянди не всі прижились і якісь ми втрачаємо. Повернемо це все. І повернення до велосипедних доріжок, ну, теж згибатися, якщо пішком не виходить, так на велосипеді ще більше. Ну, вже казав, ми і це подивимося. Ну, крім того, треба нанести знаки про велосипедні дорожки, наприклад, переселенцям, які приїхали до нашого міста, вони взагалі не знають, що ці дорожки є, і поки в них не вріжеться велосипед. Чи буде слушна думка, я думаю, що трафарет в ДЕУ десь має бути, і нанесемо просто на самих доріжках знаки. Справді не всі люди, можливо, про це знають. Хоча переважна більшість, я думаю, розуміє, що якщо це вузенька дорожка поряд з тротуаром, то вона має бути велосипедною, але разом з тим візьмемо роботу. А що з деньгами цхоят? Ілі вже все? Цхаят працює, це головне. Це головне. Розуміють, і це добре насправді, тому що, ще раз наголошую, ми віддавали своє відпрацьоване ядерне паливо до країни тепер вже, яка з нами воює, і платили за це шалені гроші. Схаят працює, оператор «Атомремонтсервіс», це наші робочі місця, паливо на Схаяті відпрацьоване вже є. Щодо соціальних проєктів, зрозуміло, що тут є відставання. Зрозуміло, що пріоритет був добудувати Схаят, ввести його в експлуатацію, почати експлуатацію, але НЕК не відмовляється від своїх зобов'язань. Ми ключове, що хочемо реалізувати максимально швидко в цьому році, хоча б частинку, це кладовище. Це кладовище, це об'єкт номер один,
На жаль, завжди повторюю, на жаль, ми думаємо про кладовище, тому що люди помирають і наші герої гинуть, на жаль. І ми маємо його зробити комфортним і якісним. Тому чекаю найближчим часом оголошення нових тендерних процедур, тому що той договір, який був ще до повномасштабного вторгнення з підрядником, він закінчився. Зараз за кошти СКАЯТ буде будуватись кладовище. Далі НАЕК «Енергоатом» обіцяє нам десь з наступного або через місяць почати платежі до Департаменту регіонального розвитку Держобладміністрації, які є стороною договору по реалізації всіх цих проєктів з НАЕК «Енергоатом». Які це будуть суми? Ну, ми очікуємо від 5 до 10 мільйонів в місяць і тоді знову будемо визначатись проєктом. Але треба відзначити, що Славутич за цей період реалізував найбільше по сумі проєктів за кошти з ХАЯТ порівняно з Поліською громадою або з Іванківською. Там взагалі майже нічого не зроблено. Сьогодні залишок коштів, які були до 24 лютого минулого року, а вони були на рахунку департаменту, використовуються для лікарні в Іванкові. І це справедливість, і ми маємо з цим погоджуватись. Але наступні платежі будуть, ніхто не відмовляється. Єдине, що це розтягнеться в часі. Навіть була пропозиція цікава спробувати внести зміни в закон, щоб зафіксувати інфляційні зміни на ці гроші. Спробуємо. Ну, врешті-решт, ніхто ж нас за це лаяти не буде, що ми таку пропозицію внесемо. Буде це проголосовано в Верховній Раді? Наскільки з цим погодиться НАЕК «Енергоатом»? Ну, велике питання. Велике питання. Але спробувати варто. І останнє питання, це моя футболка. Чи вірите ви, що ми пройдемо півфінал з іспанцями? Ми пам'ятаємо Македонію. Да. І я тоді сказав, ну, я впевнений, що наші виграють. Я був теж певний. Подивився перший тайм, думаю, що ж я таке сказав у Демідова в ефірі. А потім був другий тайм, я думаю, я молодець. Я вірю, що ми будемо в фіналі Євро-2023 молодіжного. А як буде вже доля в фіналі, тут я не зможу прогнозувати. Але в фінал я вірю. Я вірю, що ми маємо досвід вже гри з іспанцями. Я думаю, що свої висновки зробили. До речі, ми в цьому матчі двічі виходили вперед і фактично втратили перемогу. Да. І тоді не було нашого Мудрика. Все одно з ними зустрілися. Але тоді не було Мудрика, не було зірочки. Зараз зірка є, і сподіваюся, що ми побачимо дуже яскравий футбол, дуже гордий за нашу команду. Абсолютно достойно з французами грали. Так, початок був тривожний, було трошки так хвилююче. Перший гол пропустили, ну, так легко. Майже по-дитячому розкатали нас, але потім, бачите, все вирівнялось, і вже далі французи виглядали не так яскраво, як їм того б хотілося. Тому вітаю нашу збірну з тим, що ми будемо на Олімпійських іграх Олімпіаді, в Парижі. Да, це по-перше. Вперше за десятиліття, да, вперше. Ну, взагалі вперше. Україна ніколи не була учасником Олімпійських ігор. Була тільки в складі Радянського Союзу. Радянського Союзу, так, да, точно, погоджуюсь. І команда достойна. І тут є з чим їхати. Класне покоління, тому я вірю в фінал. Дякую вам, дякую. Півфінал буде завтра, і обов'язково боліємо. Сьогодні вам дякую за відповіді на запитання. До нових зустрічей, до побачення. Дякую вам, бережіть себе, і все буде Україна. Все буде Україна, особливо в футболі.